Все, через 10 секунд ми в прямому ефірі. Дякую. Доброго вечора, шановне товариство. В ефірі зараз знову «Відвідай ТВ» і його ведуча та гідеса Людмила Клюєва та наш гість Петро Камінський, який є гідом-краєзнавцем і нашим провідником в одному із наймістичніших міст Волині – у форті-заставі Дубно. Це місце, яке дихає таємничістю, яке являється зразком оборонного мистецтва і свого часу було навіть вершиною інженерної думки Російської імперії, залишається загадковим до сьогоднішніх днів. Сьогодні в нашому онлайн-ефірі, в нашій онлайн-екскурсії ми із паном Петром постараємося дати відповідь на всі ваші питання, які колись вас хвилювали, що стосувалися форту застави Дубно. Можливо, саме ця назва є вам незнайомою, адже на сьогоднішній день Google охарактеризував форт заставу Дубно тараканівським фортом. Тому, чому він так називається, чому носить зовсім іншу назву, ви зможете дуже скоро дізнатися. Це дуже цікаве місце, дійсно, з цікавою історією, з легендами, які переплелися за стільки років. І коли перебуваєш саме у ньому, в цьому загубленому місці, то повірте, що серед цих руїн складається враження, ніби ти знаходишся у іншому вимірі. Тут, здавалося б, зовсім таки не страшно. Але з іншої сторони, тут далеко таки неспокійно. Одним словом, це містичне місце. Тому, рухаючись його територією, варто захопити не лише провідника, а й ліхтарик. Але сьогодні в нашій онлайн-мандрівці вам це буде не потрібно. Адже ми зробили з паном Петром це за вас. Насправді, сьогоднішній наш формат екскурсії буде трішечки інший від усіх попередніх. Адже для того, щоб передати цю містичність, загадковість форту, ми зробили для вас і продемонструємо відео, яке буде доповнюватися нашими розповідями, коментарями, і саме таким чином ваша мандрівка буде незабутньою, і кращою за неї може бути лише мандрівка, коли ви зможете після завершення карантину прогулятися вулицею Полігональною або ж ось цими таємничими зарослями та руїнами форту. Тому під час включення відео, коли ми будемо коментувати з паном Петром, розповідати, ви можете повністю задавати нам у чат ваші запитання. І ми по мірі можливості в певні моменти будемо на них відповідати. Можете не соромитися, задавати, запитувати, щоб більше вас нічого не хвилювало. Ну, а ми ж з вами будемо дуже вдячні, якщо ви нас підтримаєте. Адже зараз ми не можемо подорожувати у звичайній формі і отримувати за це кошти. Якщо вам сподобається ця екскурсія і ви будете бажати нас підтримати, то можете переказати будь-яку суму коштів як добровільну оплату екскурсії. Реквізити згодом для оплати є вказані і будуть ще раз вам надані у коментарях. Ну що ж, друзі, ви готові до нашої мандрівки? Пане Петре?
Ну що, розпочинаємо? Поїхали. От застава дуб. Головні парадні ворота. І я, Петро Камінський, вітаю вас. Ну що ж, пане Петро, зараз ми з вами знаходимося на першому з найбільш загадкових міст Волині. А ще мені здається, що про це місце можна сказати, що воно таке єдине та унікальне на території всієї України. Що ви скажете? Ну, не тільки всієї України, а можна сказати і цілому в світі. Взагалі-то два подібних форта існують ще тільки у Франції. На півночі Франції є форт Люсе і форт Вілесе. Але дані форти, вони криті. А той форт, який ви зараз побачите, він повністю відкритий, під відкритим небом. Тому в цьому і полягає його унікальність. Багато хто каже, що форт, застава, Дубно – це невідомий об'єкт. Всі його знають як Таракаївський. Тому ще внесіть, будь ласка, відразу на початку нашої розповіді ось таку ремарочку, як ми його називатимемо. Адже ніяких тараканів тут ніколи не було. Тараканівський форт – це назва народна, поширена від назви сучасного села Тараканів, яке знаходиться поруч. Але всі історичні документи одностайно називають це місце як форт застава Дубна. Ну і ще одне питання. Форт, але як такий зараз не існує за нашими спинами. Що перше ми бачимо і що будуть бачити наші глядачі? Ми знаходимося зараз в оборонному рові. І перед нами ці стіни. Одна називається Ескарбовстіна, друга – контр-ескарб. І саме форт має форму ромба. Ромб надають саме ці рови. А сам форт схований в глибинах. Його не видно. Видно, його можна побачити лише із висоти пташиного польоту. Пане Петро, якщо його можна побачити з висоти пташиного польоту, то зараз, поки ми ще не почали мандрівку по ньому, уточніть нам, будь ласка, ще, хто та коли побудував форт. Форт почали будувати згідно наказу імператора Олександра III від 15 серпня 1885 року. Будував його військовий інженер полковник Борисов. І здав, в принципі, його в експлуатацію вже в 1889 році. Тобто збудував форт за 4 роки. Чудово. Чудовий об'єкт, який нас із вами запрошує. Тому, друзі, рухаємося вперед. Тонеться. Ну що ж, друзі, тоді ми вас запрошуємо в нашу загадкову, цікаву мандрівку, яка буде наступного нашого годинного часу. Ми пройшлися зараз з вами ровом, який оточує, здавалося б, сам форт. І перед нами один із входів – Потерна. Пане Петро, розкажіть, будь ласка, що вона собою уявляє, адже саме вона зараз на нашій із вами заставці. Перед нами підземний прохід, який зветься Потерна. Він призначений для того, щоб сполучатися із фортечними спорудами. Колись тут були броньовані двері, які герметично закривалися. Перевезені ці двері, цей метал, були у 1892 році на форт із Німеччини, із міста Бург. До речі, на цьому двірку, який ви бачите, є, збереглися, вірніше, така собі прокатка, напис прокатки, відбиток, де написано «Бурбах 20». Бурбах – це місто в Німеччині, ну а 20 – це маркування сталі. От зараз це детальніше ви побачите на наших наступних фотографіях.
Друзі, зараз ми знаходимося в самому загадковому місці Волині – форті Заставі Дубна. Погляньте, оці казкові руїни, які просто таки дихають таємничістю і ваблять нас із вами у мандрівку, чекають на нас. Закритий тип військового містечка. Повністю автономна база того часу. Станом на 1899 рік на форту вже були такі заклади і установи, як лазня, пральня, сушарня, кухня, їдальня, хлібопекарня, буфет солдатський, кравецька чоботарня, столярня та слюсарна майстерня, лазарет і операційна кімната, телефон, телеграф, поштамп. Було три водозабірні криниці, водогін, водовідведення, вмивальники і туалети, склади майна, боєприпасів і продуктів. Діяла ротна школа. Солдати служили на форту 5 років. В принципі, все необхідне для існування гарнізона у 458 чоловік тут було. Форт було електрифіковано, динамомашини, газові двигуни. Центральна будівля – це казарма, яка призначена для проживання солдат у мирний час. Навколо зруйновані безпечні каземати. Вони призначені для військового часу. Дубенська артилерійська рота проживала у центральній казармі, а у безпечних казематах знаходилися допоміжні суміжні приміщення – склади. Ну що ж, давайте оглянемо ще його руїни, які на сьогоднішній день можна побачити, зайшовши на вулицю Полігональну. Нашу трансляцію, адже мандруючи самим фортом на його стінах, зокрема на цеглі, ми зустріли певні написи. Прокоментуйте їх також, будь ласка, пане Петро. Це прізвище Ахмільянов. Солдат, який служив колись на форту. Ну, таких прізвищ, в принципі, на форту багато, і всі вони 1900-х років. Тут навіть присутній знак, літера «Ять», який, до речі, був вилучений з правопису Росії у 1917-18 роках. Ну що ж, тоді давайте продовжимо мандрівку. У 1901 році на форту відкрили церкву в ім'я Успіння Пресвятої Богородиці. На жаль, нині на церкву лише в карнізі будівлі вказує православний хрест. Зараз ви його бачите також на зображенні. І наступне зображення, яке ви бачите, це план форту і його 3D-вимір, який ми знайшли в архівах. Ось трішечки детальніше. І наступне фото, зверніть увагу, пане Петре, прокоментуйте, будь ласка. Це зображення форту з висоти пташиного польоту. Форт тут виглядає немов ковчег, який свого часу сів на гору, вода зійшла, і він вріз в землю. Ось таке диво архітектури. Мандруємо далі. Єдина за моєю спиною біліла стіна тараканівського форту. Саме подивившись на неї, ми можемо побачити, яким красивим він був. Руйнації є наслідком Першої світової війни.
Повстання солдат, яке відбулося на форту у 1905 році, подальшому вплинуло на його долю. У 1907 році гарнізон форту було розформовано. Форт Дубно було скасовано. Тут розмістили дисциплінарний батальйон, військову в'язницю. Бунти та повстання відбувалися на, відбувалися не на порожньому місці. Солдати вимагали пом'якшення муштри, поліпшення харчування і кращого до себе ставлення з боку реакційно налаштованих офіцерів. 5 років – це чималий срок. Тому мали місце тут і утиски, і пияцтво, і порушення дисципліни. Було по-різному. До прикладу можу привести такий приклад, який відбувся на форті з одним солдатом. Це показує те, як карали за різні вчинки. Одного разу у 1901 році один солдат, повертаючись із короткостривалої відпустки, прибув на форт, але по дорозі пропив мундир, шаровари і башлик. І коли він прибув на форт, постав перед очі його висока благородія, коменданта форту, той розпорядився видати йому новий мундир, вирахувати його вартість із майбутньої зарплати, а за цей чинок, щоб йому не було повадно надалі, і всім решта, відповідно, в науку, розпорядився посадити його в карцер на 14 діб на хліб і воду. Є на форту і своя родзинка, яку я називаю галерея в камені. Приміщення зруйновані часом. Але це руйнування надає саме цим приміщенням центральної казарми екзотичності і колориту. Такий собі своєрідний тонель кохання по-дубенськи. Тунель кохання, з якого ми зараз плавно, вірніше, з його центральної казарми, перейдемо до таємничих підземель. Там зараз нам буде з вами далеко таки не до романтики. Ну що ж, не беріть ваші ліхтарики, а лише набирайтеся хоробрості і рухайтеся з нами далі. Нічого немає, але окрім таких всіх приміщень стандартних, на форту знаходяться трикутних каземата, тому що форт за трапецію повертає і таким чином образує такі собі трикутні приміщення. Ми входимо зараз з вами до круглої кімнати. Таких кімнат на форту є 3. Повністю кругле приміщення з центральним опорним стовпом, колоною посередині. Ця кімната складена в більшій своїй половині із каменя, який називається червоний граніт. Це камінь в природі радіоактивний. Сюди приїжджають туристи, які вже відвідали Чорнобиль. У них зачасту є прилади, дозиметри, які виміряють радіацію. І в цьому приміщенні радіація показує 47 мікрорентген годину. Двічі, в принципі, перевищення санітарної норми. Ці колони призначаються для того, щоб тут наверху стояла броньована обертаюча гармата. Але ці гармати сюди так і не поставили. Приміщення надвижні скасували. А з точки інженерної думки, коли гармата стріляла, то колона сконцентровує на собі силу опору, центр осі. І завдяки цим колонам навколишні приміщення амортизують.
є на форту і небезпечні ділянки, куди туристичні групи не ходять. Але спеціально для «Відвідай ТВ» ми покажемо нашим глядачам, що це таке за небезпека криється на форту і краще куди не ходити. Ми з вами зараз йдемо до підземної криниці. Спускаємося в бетонований прохід. До речі, цей прохід було створено у 1894 році. Зараз, як ви бачите, він фактично підтоплений водою. Тому йдемо обережно, щоб не намочити ноги. Трішечки. І ми проникаємо в повністю бетоноване приміщення з моторошними написами на стінах. І не менш вражаючою криницею. Глибина криниці більше 20 метрів. І вона далі засипана. Має такі собі поверха. На цих балках колись була підлога, посередині йшла драбина. І на цих поверхах зберігались продукти. У форту зберігався двохмісячний запас провіанту. І в документах зазначено, що це приміщення, які називались льодовнією. Глибина фактично велика. Це одна із збережених криниць, яка ще залишилася і становить небезпеку. Не менш небезпечною є ще одна криниця, яка знаходиться напроти проходу в центральній арці. Вона закладена дошками, ми її заклали, тому що тут весь бетон навколо неї руйнується. Такі криниці разом із шахтами для подачі боєприпасів становлять небезпеку. Одним із найнебезпечніших місць на форту знаходиться західна потерна. Це приміщення аварійні, під ногами каміння і брили. Західна потерна, яка далі, вона фактично завалена. Тут знаходиться одна із трьох колон круглих кімнат. Це в минулому каземат номер 51. Таке собі, патронне відділення. Кругла колона, як ви бачите, фактично підірвана. Ці брили висять в повітрі. Сюди екскурсії також не ходять. Відео це цілком ексклюзивне. Тільки для «Відвідай ТВ». Щоб показати, що форт криє собі небезпеку для тих людей, які вирішили влаштувати собі мандрівку самі. Тому самі бачите,
що це небезпечно для всіх, включаючи і мене. Пішли, сфотографували і, як то кажуть, тікаємо звідси. Ці приміщення мають назву резервні каземати. Резервними вони стали у 1894 році, коли скасували відкритий простір, дворик. Саме над нами, замість цього бетону, був відкритий дворик, куди потрапляли сонячні промені і освітлювали приміщення, де могли би проживати солдати. Такими проходами, які звуться апарелі, вони виходили на Валганг, на бойову позицію. Тут знаходиться і шахта для подачі боєприпасів. А також були гвинтові сходи, якими також можна було піднятися на слідуючий рівень приміщення порохового складу. Пане Петро, хочу відразу, щоб ви нам уточнили, чому скасували ці внутрішні дворики, які раніше бачили сонячне світло, а зараз лише дихають темнотою та прохолодою? Після впровадження фугасних бомб стало зрозуміло, що форти в цілому не зможуть протистояти новітній зброї, ну, яка має дуже велику, в принципі, руйнівну силу. Тому в 1892 році розпочали укріплювати форт залізобетоном. Ну, саме таким чином і скасували ці дворики. Зрозуміло. Ну що, якщо вам не страшно, ми ще декілька хвилин порухаємося цими таємничими підземеллями. Приміщення також є небезпечними, тому що тут знаходиться відкритий колектор для току води. Друзі, і знову пан Петро запрошує нас ще в один таємний коридор, тунель, який знову дихає своєю сутінковістю і небезпекою. Пане Петро, куди ви нас знову черговий раз кличете? На все свій час. Ну, тоді йдемо. Зараз я показую вам на відео приміщення зарядного та снарядного відділення з сінами та шахтою боєприпасів, старою шахтою боєприпасів.
Ну, а це також був відкритий дворик, в який потрапляло колись світло, і також був який скасований. Це, напевно, називається парадокс форту. Внутрішні дворики, вікна, двері, побудовані для отримання сонячного світла, зараз просто таки дивляться чорними очима темряви. А зараз ми побачимо, як то кажуть, світло в кінці тунелю, тому що вийдемо зараз із нього. Давайте, друзі, подивимося, що нас чекає на його валах. Залізо, безусловно, як ми бачимо на цьому місці, це колічений позив, який добудований до основних елементів форту у 1906 році. Справа в тому, що у 1906 році прийшов такий наказ директиви, щоб до таких складників забудувати коліна. Справа в тому, що під час російсько-японської війни снаряди японської артилерії літали, прилітали і зривалися поля з такими дверима броньованими. І зачасту деколи солдати могли би навіть не закрити двері, і це би давало можливість вибуховій силі фугасної бомби розірватися, вибити ті двері і вразити в собою склад. То для того, щоб цього не було, побудували коліно, щоб вона якось гасила вибуховку. Друзі, погляньте, будь ласка, на це фото, якому 100 років, і на те, що на цьому місці знаходиться на сьогоднішній день. Ось вам дві фотографії, різниця між якими 100 років. Пане Петро, хочу, щоб ви розповіли нам, чи є різниця між цими двома фото. Жодних змін тут немає. Ну, за винятком лісу, що заріс за 104 роки. Перепрошую, я зараз поверну. Пане Петро, вибачте, будь ласка, хвильку. Для створення надміцного бетону було використано тверду породу – кремінь. Тому снаряди того часу дані споруди не пробивали. Коли я читала історію створення форту, то зустріла той факт, що кремінь, який служив надміцною основою створення форту, привозили селяни сюди, за що відповідно військові оплачували цей кремній. Що ви скажете про цей факт? Так, дійсно, навколишнє населення збирали ці каміння по полях, по городах, привозили на тачках, привозили на своїх конях і таким чином оплачували їм цю роботу, адже в той час, після скасування кріпацтва, після російсько-турецької війни, народ був бідний і потрібно якось було жити і годувати сім'ю. Розкажіть ще, будь ласка, і про те, що свого часу він був надміцним, але незважаючи на це, він був підірваний. Якщо можете більш детальніше, розкажіть, яку участь і у яких війнах свого часу він приймав. У 1915 році вже тривала Перша світова війна. Російська армія відступала по всьому фронту. Щоб не дати можливості ворогу в ньому закріпитися, російська армія підриває форт. Тобто форт було підірвано. Чим керувалось командування російської армії, наразі невідомо. Адже фронт було зупинено по річці Єкві за 2,5 кілометри звідси у місті Дубно. Ну, що можу сказати, що форт перебував у руках австрійської армії 9 місяців, адже вони зайшли на форт без бою. Але під час Брусиловського прориву у 1916 році форт знову піддали руйнації. Штурмуючі російські війська вибивали звідси ворог. Ну, тут кажуть за деякими даними, що загинуло понад 200 солдатів і офіцерів австрійської армії. Також форт брав участь і у російсько-польській війні 1920 року, де 950 солдатів польської армії
на чолі із майором Віктором Мачинським тримали тут оборону. До речі, оборону вони тримали 15 днів, таким чином даючи своїм військам час, щоб перегрупуватися. Форт тоді в ті липневі дні став на заваді першій кінній армії командарма Семена Будьонова. Під фортом, як описував колись Будьонний, полягло половина його 43-ї дивізії. Це більше тисячі чоловік. А майор Мачинський, який керував обороною форту, він згадував: мені, як солдатові, шкода було дивитися на те, як вишколену донську кавалерію кинули на неприступні мури форту, а ми впритул картечею розстрілювали їх. За цю оборону майор Віктор Мачинський отримав найвищу нагороду Польщі – орден Віртуті Мілітарі. Ну а за Польщі в 20-30-х роках ще прижиттєво одна із вулиць міста Дубна носила його ім'я – ім'я Віктора Мачинського, героя тієї війни. Наскільки мені відомо, що не пройшла по ці місця і Друга світова війна. Адже найбільша танкова битва, яка, можливо, була однією з найбільших дійсно в світі під час Другої світової війни, носила назву Дубно-41. Так, звісно. Але за бажанням більш докладніше розповісти і ознайомити я вас зможу під час зустрічі. Тобто ви вже хочете нас чекати до себе чим швидше? Повірте, що ми вже готові, пане Петро. Я розумію, що час наш має свої обмеження, тому скажіть, хоча б зараз ми однозначно до вас приїдемо, чи прислужився форт російській армії? Можливо, у яких боях відбувалися ці дії? Ну, зараз можна лише констатувати той факт, що жодного разу форт за призначенням російській армії не прислужився. Зате він зіслужив вірну службу австрійцям і полякам, які, так би мовити, прославили форт в боях. Пане Петро, тут нам ще задають питання. Можливо, хтось доєднувався до вже розпочатої нами екскурсії. Тому ось нам передають вітання з Карпат, вітання, пан Василь Грижук з Карпат передає, Олена Дудченко з Дніпра, пані Оксана Федорова теж рада побачити, а пані Юлія, я перепрошую, якщо неправильно скажу прізвище, Семеняко, запитує, будь ласка, так коротенько ще, для чого ж все-таки побудували форт-заставу Дубно? Його побудували для захисту залізної дороги і тракту, тобто колишньої дороги, зараз сучасної траси на Львів. Тому що в той час це була єдина дорога, якою можна було потрапити на Дубно. Адже у 1873 році відбулася велична нарада за участю імператора. І там такі питання поставали. Якщо ворожа армія в два своїх перехода опиниться перед російськими військами, то під загрозою опиняться комунікаційні лінії Києва і Бреста. Якщо армія австрійська, мається на увазі, займає місто Дубно, а через Дубно йшла дорога пряма на Київ і, відповідно, на Луцьк-Брест, то таким чином відрізає російську армію від головного їхнього базиса Києва. Це головна мета. Адже якщо, ну, так можна поговорити за це, за його стратегію, то сказав би, якщо форт побудований, в принципі, для того, що якщо ворожа армія наступає або вже веде активні бойові дії і пройшла далі, то форт зупиняє те, що рухається на Дубно, тобто по цих дорогах. А по цих дорогах везли і озброєння, і провіант, ну і підтягували війська. І певною мірою він не може потримати довго оборону, але на 2 місяці в нього є запасу. Тобто тимчасово він цю армію зупинить. Поки можуть підтягнутися до сили для оборони. Так,
Пані Наталя Гербеда, або вибачаюсь, якщо неправильно скажу прізвище, дякую вам також за екскурсію, пані Світлана Крученюк, ще Олена Дученко, дякую, що ви так ризикуєте разом зі мною. І ось таке питання. Яка загальна довжина досліджених коридорів? Скільки, давайте так по черзі, чи знаєте ви довжину досліджених коридорів? Адже нікому не секрет, що якщо прочитати наш інтернет, він має 7 поверхів під землею, там є загадкова лабораторія, тобто можна багато чого почути, але, будь ласка, я знаю, що ви його досліджуєте вже близько 20 років, розкажіть, будь ласка, що відомо вам? Ну, не 20 то я Дубенщину, а не форт. Але форт має 4 рівня. 4. Не 7, не 10, а 4. Першим рівнем, на самому нижньому рівні, там, де підірвані, це той рівень, там, де ті колони підірвані. Там, де ми проходили з вами, там, де були криниці, це був перший рівень. Другий рівень немає виходів на, взагалі, в каземати. Ну, і третій, це з виходом на Волган. Четвертий, вірніше. Тобто 4 рівні. Коридори, я не сам досліджую форт, а своїми друзями, колегами, знайомими. Серед них є Іван Касінчук і Олександр Махновець. І ми в архівах разом, і також встановили нумерацію казематів. Його протяжність, ну, на запитання, в принципі, ми дослідили вже все. Ми дослідили всю протяжність, встановили послідовність казематів, що, в принципі, було в казематах на період 1901 року. Тому що збереглися архівні документи, де це все описується детально, де проводилися освітлення, перероблювалися опалення. Все це є. Зрозуміло. А яку площу займає споруда форту? Споруда форту займає 4 гектари, але разом із його гласісом, тобто передовими ровами, це десь 5,5 кілометрів. Те, що ми бачили гектарів, на екрані. Гектарів, не кілометрів, 5,5 гектарів, так. Не так сказав. Оце якраз те зображення, яке ми бачили з вами з висоти пташиного польоту. Оце так, це є 5,5 гектарів. Чудово. Ніна Степанько пише, що дуже класний форт, була, дуже сподобалось. Дякую за мандрівку і незвідані закуточки, я так розумію, нашої України. Людмила Кошман пише, що їй також подобаються ваші екскурсії в Тараканівському форті. І вона якраз була, коли інсценювали Брусилівський прорив, за що щиро дякує. Дякує Ярина Рега, каже, що всі великі молодці. Олену Дученко дуже вражає сам форт своєю міцю. Так, ну, я так розумію, звук зараз є в усіх, проблем не виникає поки що ніяк. Ну, так як поки що у нас і немає більше запитань, друзі, не соромтеся, запитуйте, а ми ж з вами тим часом, поки ви напишете ваші запитання, будемо продовжувати наше дослідження форту, але тут ви вже побачите не містичні місця казарм та таємничих темних закутків, а так, як він виглядає на вулиці зовні, просто таки захований серед лісу. Поїхали! Друзі, ви думаєте, що ми зараз знаходимося в красивому лісі, а зовсім таки ні. Це волки форту. Саме з цієї висоти видно стратегію форту. Для чого він предназначений? Головна його стратегія полягає в тому, щоб зупинити в цій вищині будь-яку армію. Тобто не відбити якусь атаку, якийсь там штурм, а просто зупинити тимчасово. В нього з боєзапасу форту є тільки на 2 місяці. І навіть якщо ворожа армія пройде далі в тил, то форт буде прикривати залізну дорогу і не давати можливості ворожій армії підтягнути живу силу противника і прив'язку.
того часу на порту побував відомий фітотерапевт України Іван Михайлович Носик. Він коли відвідав форт, він виявив тут дуже багато рослин, занесених до Червоної книги України, і понад 200 рідкісних рослин світу. Він сказав, що земля тут настільки цінова і різна, що не зустрічається ніде в регіоні, тому що завезена була залізницею ешелонами з всієї Російської імперії. І досипаний цей вал був штучно, і з цією землею потрапило сюди рідкісне насіння, яке ми зараз тут і спостерігаємо. Серед різноманіття трав тут ростуть кущі й дерева, такі як глід, акація, барбарис, жимолость і інші. До речі, акація росте на форту з 1889 року. Швидко окущується і маскує форт рослинністю, а її корінева система не руйнує фортифікації. Ми знаходимося на роздоріжжі трьох доріг. Прямо підеш, голову не збережеш, праворуч підеш, коня заженеш, ліворуч підеш, корову знайдеш. Ось саме такі світлини, які щойно ми показали, діляться багатьма з ними туристи, які відвідали форт застави Дубно. І що саме цікаво, що коли люди діляться своїми враженнями про те, як вони відпочили, про те, де вони мандрували, виставляють свої фото в Інстаграмі, Фейсбуці, то багато хто з їхніх друзів не може повірити про те, що такий об'єкт, форт застава Дубно, знаходиться саме в Україні. Але це ще не все. Ми з паном Петром підготували для вас ще одну родзинку. Це вхід, головний вхід до форта застави. Пане Петро, розкажіть, будь ласка, нам ще детальніше трішки саме про цю світлину, яка дихає історією. Тут ми бачимо головні ворота 1916 року з австрійською вартою на вході. Як вже я зазначав, австрійці перебували на форту 9 місяців. Над входом ми бачимо знак з літерами Франц Йосиф. До речі, з 1893 року тут знаходився висувний міст у 10 саженів, 21 метр. А на цій світлині ми бачимо, що цього моста вже нема. Відповідно, до 1916 року його вже скасували. Пане Петро, тут ще задають таке питання. Пан Олексій запитує, коли вже все-таки Міністерство оборони передасть на баланс області форт,
аби можливо було зробити з нього повноцінний туристичний об'єкт та почати консервацію або ж реставрацію. Чи відома вам якась інформація, яка є на сьогоднішній день? Це питання взагалі-то не до мене, а до губернатора. Власне, так, але можливо, ми не будемо деталізувати офіційної інформації, але скажемо про чутки, які ширяться в Дубицькому краї. Єдине, що я знаю, що переговори тривають. Ну що ж, будемо дійсно надіятися на те, що невдовзі цей об'єкт буде не військовим, а одним із найбільш відвідуваних туристичних міст. Пані Ніна Степанько пише, що вперше почула про рослини. Дякуємо вам. Пані Олені дуже сподобалася екскурсія, і вона вже каже до зустрічі після карантину. Дякуємо вам, пані Олена, з нетерпінням вас будемо чекати. Пані Марта розповідає, що минулого року була з дітьми з нами на цій екскурсії, і їй було дуже цікаво та захоплююче. І словами передати, вона не може, а потрібно все-таки відвідати. Доброго дня, пані Тетяні. Пане Олексію, дякую за вашу увагу. І вам, шановні друзі, хочу подякувати, що цю годинку часу були разом з нами, що поділилися своїми враженнями, запитаннями. Ну і, звичайно, форт Застава Дубно нас вабить та чекає. Саме ось ця споруда, яка була і військовим об'єктом, і на сьогоднішній день, хоча ще неофіційно, являється пам'яткою архітектури, була і в'язницею, і складом, і полігоном, і місцем для різних зйомок, телепередач, приїзду великих людей. Дай Боже, щоб чекала нас ще не одне століття. Дай Боже, чим швидше приїхати до вас, пане Петро, сюди на Дубенщину та відвідати його загадкові місця. Але з вами іти туди завжди є безпечно і надійно. Дякую, що сьогодні ви знайшли час для нашого онлайн-супроводу в нашій онлайн-екскурсії. Отож, друзі, якщо питань немає, я буду дякувати вам усім і казати в ефірі. Була онлайн-екскурсія «Відвідай ТВ». З вами була Людмила Клюєва та Петро Камінський. І будемо чекати вас не лише у форті заставі Дубно, коли закінчиться карантин, ну, а, звичайно, і у нашій наступній мандрівці на Відвідай ТВ у суботу об 23:00 вас чекатиме ще одна мандрівка містичного Львова. Тому доєднуйтесь, шукайте більш детальнішу інформацію на нашій з вами сторіночці. А я ще раз хочу наголосити про те, що ми будемо вдячні, якщо ви нас підтримаєте. Якщо ця онлайн-екскурсія вам сподобалася, то ми будемо вдячні, якщо ви перерахуєте кошти і зможете нас підтримати, переказавши будь-яку добровільну оплату нашої екскурсії. Реквізити, як я казала, вказані у коментарях, тому ми лише зараз кажемо до наступних зустрічей в ефірі «Відвідай ТВ». Дякуємо. Бачення. До зустрічі. До зустрічі.